Вечір добрий. Середа, 16 грудня на календарі. Інформаційна служба телеканалу «Миколая» підсумовує події екватора поточного робочого тижня. Залишайтеся з нами. Протягом наступних 26 хвилин ми будемо говорити на такі теми. Про головне стисло. До кінця року українська армія отримає модернізовані БРДМ. Відновлювати та оснащувати стару військову техніку взялись фахівці Миколаївського бронетанкового заводу. У Миколаєві почастішили випадки розкрадання ліфтів. Злочинці зрізають підвісні кабелі. Спеціальний репортаж випуску. Миколаїв розпочинає святкувати День Святого Миколая. Українські пісні та колядки лунали у стінах музею імені Василя Верещагіна. Ну, а тепер про це та інше розлого. Отже, до кінця року українська армія отримає модернізовані БРДМ. Відновлювати та оснащувати стару військову техніку взялись фахівці Миколаївського бронетанкового заводу. Нова партія бойових розвідувальних дозорних машин надійде у розпорядження Збройних сил України вже найближчим часом. За процесом відродження техніки спостерігала Наталка Приходько. Ось так виглядає модернізована бойова дозорна розвідувальна машина. На відновлення однієї такої машини від нуля і до повної комплектації потрібно 24 дні. На Миколаївському бронетанковому заводі кипить робота. Фахівці, ремонтники та спеціалісти працюють у дві зміни. Корпусно-складальний цех – серце заводу. Саме сюди після ретельної обробки потрапляють комплектуючі майбутньої дозорної машини. Отримуємо корпус, встановлюємо туди вузли, агрегати, магістралі, електропроводку, двигун, стаціонарну машину і відправляємо її на пробіг. Спочатку заводський, потім і загальний пробіг автомобіля. Після цього машина йде до цеху здавального, там приймається прийомкою і йде до замовника. Бронетехніка оснащена бензиновим двигуном. Це дасть змогу розвинути швидкість на суходолі понад 100 км на годину, на плаву – близько 10 км. Після модернізації – економічний показник витрат палива. Без дозаправки оновлена розвідувальна машина може долати відстань понад 750 км. Корпус виготовлений з кулестійкої броні та здатен надійно захистити екіпаж. Серед переваг бойової колісної плаваючої броньованої машини – високі динамічні показники, великий запас ходу та підвищена прохідність. Уже були технічна інспекція, перша приїжджала, осматривала перші машини, вони проходять у нас пробіг 150 км, поки результати удовлетворительні. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Організація і проведення масових заходів. Такій темі було присвячено засідання Миколаївського клубу директорів. Майстер-клас провели представники клубу активного відпочинку «Адреналін». Кожного тижня Миколаївський клуб директорів організовує різноманітні зустрічі і майстер-класи. Цього разу захід було присвячено цікавій актуальній темі, особливо в канун новорічних свят – організації проведення масових заходів у бізнес-середовищі. Мова йшла про те, як організувати свято, зробити це правильно і ефективно. Як зауважили організатори, у нашому повсякденному житті сьогодні не вистачає яскравих фарб і заходів, що закарбувалися б у пам'яті. Сегодня компаниям не хватает нацеленности на то, чтобы коллектив работал не только качественно, но и сплоченно. Поэтому рассматривать мероприятия, массовые мероприятия, досуговые, исключительно как развлечение, уже далеко не модно. Сегодня каждое мероприятие подобного рода позиционируется как сплочение коллектива, как формирование духа, а где-то и корпоративной культуры. Мета заходу – допомогти представникам бізнесу правильно організувати і прорахувати різні деталі, аби створити яскраве і якісне шоу. Здійснюється це, зокрема, і для того, аби якомога більше клієнтів змогли дізнатись про продукт компанії або фірми. Такий проєкт має бути максимально цікавим і креативним. Будуть іменно сказуватися о підводних камнях, які можуть сталкуватися підприємці, заказывая определенную услугу у ивент-компании или же самостоятельно организовать. То есть как все узнать, как все максимально предугадать. И вот, я думаю, на практике ребята смогут не просто послушать, да, там, а и самостоятельно на бумажке, на плановом режиме сделать свой личный проект, личные мероприятия.
Під час майстер-класу Ольга Ніколаєвіч запропонувала його учасникам цікаві та дієві підходи до організації заходів, звернула увагу на те, як реалізувати їх максимально ефективно. Члени клубу також мали можливість обмінятися власним досвідом і поставити запитання, які їх цікавили. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві почастішили випадки розкрадання ліфтів. Злочинців, яких і досі не затримано, зрізають підвісні кабелі. А мешканці багатоповерхівок змушені ходити пішки по сходах і кілька місяців очікувати відновлення роботи ліфтів. Детальніше проблему вивчала моя колега Тетяна Гуменна. В 4 під'їздах цього будинку за одну ніч викрали ліфтові кабелі. Це понад у кожному, це понад 44 метри. Проблема не вирішена і досі. Крадії активізували ще навесні та діють переважно вночі. У будинку за адресою Фрунзе 58 підвісні ліфтові кабелі зрізали ще 19 листопада. Найбільше від цього потерпають мешканці верхніх поверхів. Обслуговуванням ліфтового господарства в цьому будинку займається КП «Миколаївліфт». На ділянці номер 4 цього підприємства – 300 ліфтів. 42 ліфта було розворовано, тобто ж зняти ті підвісні кабеля і ліфти простаювали. Ну, потім, як говориться, ми це діло актируем, решаем вопрос с ЖЭКом, составляем дефектные акты, выносим к себе на производственный отдел, смечем и на департамент. А департамент уже изыскивает средства. Із 42 ліфтів несправними залишились 8. Поступово з надходженням коштів їх ремонтують. Як повідомили в міському департаменті житлово-комунального господарства, у результаті варварських дій у Миколаєві загалом було розкрадено 81 ліфт. Зрізано понад 4 тисячі метрів кабеля. Близько 20 ліфтів ще не відновлено. В 90-х годах був бум воровства. Ліфти, пам'ятаєте, були обтянуті алюмінієм, красиво, все, то все пообдирали. Тепер все вже поставили там стальні ці заділки і все остальне. І якщо б, допустимо, в ті времена, на сьогоднішній день, якщо б поймали цього вора, як ви говорите, і прилепили йому 2 статті, не одну за те, що він там украв. Йому треба статтю, що він це спортив імущество, а потім моральний ущерб. Зараз, смотрите, в кожному під'їзді, майже весь під'їзд живуть пенсіонери, інваліди, все. Це ж моральна нагрузка, вони переживають, ходити не можуть. Мешканці будинків обурені, говорять, що на їхні численні звернення в департаменті житлово-комунального господарства не реагують. Я прийшов сюди, щоб виразити недовольство всіх людей, які проживають в цьому домі. По різним причинам, але найголовніше зараз причина в тому, що у нас не працює ліфт. От старики от в такому положенні. Должны ходить на 9-й этаж пешком. И что вы думаете? Они уже один умер. 19 ноября были сняты кабеля, вертикальные, которые вместе с шахтами там двигаются. Эти кабеля уворованы, никто этим не занимается. Вроде бы у нас нет ни власти, ни милиции, ничего. Ну, такое ощущение, понимаете? И когда, вот чтобы пообещали конкретно, когда у нас появится движение вверх на 9-й этаж, и никто не обещает. Вартість одного метру такого кабеля – близько 70 гривень. Мешканці будинків і працівники Миколаївліфту нарікають на бездіяльність правоохоронних органів. Я дзвоню на Білу в участок, розмовляю з диспетчером, визиваю міліцію. Говорять, зараз приїдуть. Ждали, ніхто так і не приїхав. В 7 утра я йду, делаю обход. Галины Петровой 3, 4 подъезда срезанные подвесные кабеля. Галины Петровой 5, там один подъезд. Это все рядом, срезанный. Як розповіла Тетяна Ковтун, оперативна група приїхала більш ніж через 12 годин після виклику і лише зафіксувала факт крадіжки. На следующий день приїхала опергрупа, 3 чоловіка, слідователі і ще двоє, ну тих я не знаю хто. І к 10 утра, ну і пішли. Я їм показала, вони сфотографували, ну і на цьому все закінчилось. Сказали, ви думаєте, що щось вийде? І от як з цим боротися, так що не знаємо, куди ми не звернулися. Хоча от це, якщо б подивилися ці прийомні пункти, там же ж видно, що це метал. Не на камеру мешканці будинків говорять, що поблизу знаходиться 8 пунктів прийому металу. Мешканці будинку за адресою 6 поперечна 30 – це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Відновлюватимуть ліфт за власні кошти. 19 числа мы обнаружили, что у нас украли кабель с лифтового нашего, с нашего лифта. И в этот же день мы подали заявку в милицию.
Милиция вечером приехала, все просмотрела, сфотографировала, сняли с меня, ну, как говорится, я написала заявление, они расспросили обо всем, и на этом у нас все закончилось. Як розповіла Світлана Чайка, майже через місяць по тому її запросили до слідчого заводського райвідділу міліції. Там повідомили, що за даним фактом відкрито кримінальне провадження. Слідство ведеться, але ніяких результатів. Єдине, що вона сказала, що вона слідство проводить пункти прийому здачі металолому, типу того, що вони там розглядають це все, ну, перевіряють, але на якому це етапі, вона мені нічого не сказала. На момент виходу сюжету в ефір нам повідомили, що в двох під'їздах будинку за адресою Фрунзе 58 вже почались роботи з відновлення ліфтів. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Миколаївське обласне товариство ромів Романі Бахт здійснило низку заходів в рамках реалізації стратегії захисту та інтеграції ромської нацменшини в українське суспільство до 2020 року в Миколаївській області. До заходів долучились представники Дніпропетровська, Херсону та Кіровограду. Подробиці далі у випуску. Представники ромської громади о 10 ранку поклали квіти до меморіального комплексу ольшанців на могилу Тимофія Прокоф'єва. Місце вшанування пам'яті героя Радянського Союзу вибрали не випадково. Тимофій Прокоф'єв був ромом за походженням. Про його подвиги роми не забули і досі. Он тисячі раз умирав, воскресає, ранення і знову в родной батальйон з особим заданням в порт Миколаїв. З десантним отрядом прослідував он. Традиційно під час покладання квітів роми вшанували героя хвилиною мовчання. Продовжили цикл запланованих заходів у бібліотеці імені Гмирьова. Там представники нацменшин обговорили проблемні питання. Отримання освіти серед школярів, взяття на облік до закладів охорони здоров'я та міграційної служби. Серед запрошених були гості з Херсона та Дніпропетровська. Приехала в Николаев с большой радостью, к своим коллегам. Очень хочется, чтобы уделяли больше внимания культуре, развитию нашего народа, больше уделяли внимания нашим двум беззащитным классам, это детям и старикам. И очень хочется, чтобы всю эту музыку мы могли как можно чаще показывать на сцене и радовать вас своей душой и своим искусством. Мы показываем, доказываем, что мы граждане Украины, что мы защитники своей Родины. И сейчас в тяжелый момент, я думаю, это очень значимо и очень, как бы, вопрос такой очень затрагивающий, чтобы люди знали, что мы также переживаем за свою Родину, за свои семьи, за весь наш народ. Особливістю круглого столу стала презентація українсько-ромського прапору та гімну. Аналогів поки що немає. Також на заході зачитали указ президента про присвоєння почесного звання заслуженого працівника культури України Володимиру Юрковському. На круглому столі також діяла виставка ромів. Володимир Юрковський провів невелику екскурсію та запевнив, що найближчим часом у Миколаєві відкриють музей культури ромів. В этом году ми отримали помещення. Зараз ми оборудуємо. Не можу загадувати. Зараз дуже складне час, але матеріалів дуже достатньо для того, щоб був музей повнокровний, повноцінний. В этом у нас много очень всяких образцов, фотографий, заметок, журналов, книг. В общем, очень интересно. Можно всячески, в общем-то, раскрыть культуру и от нас, ромов. Сьогоднішній захід поклав початок серії круглих столів, на яких обговорюватимуть, що змінилося в різних етносах за останні 25 років незалежності України. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Шановні миколаївці, жителі та гості обласного центру, нашої з вами допомоги потребує родина Хижняк зі Снігурівщини. П'ятирічної Христини Хижняк рецидив невробластоми.
Ракова пухлина нирки. На лікування для курсу хіміотерапії з наступною операцією потрібно зібрати 20 тисяч гривень. Багатодітна родина Хижняк мешкає на Снігурівщині. Вже більше року мама Ірина разом із донькою Христиною перебувають у лікувальних закладах. Вперше діагноз нефробластома маленькій Христині поставили у 4-річному віці. Миколаївські дитячі онкологи боролися за життя і здоров'я Христини. Вона пройшла курси хіміотерапії та операційне втручання. З того часу тривав процес ремісії. Начебто нічого вже не відчувало біди, аж поки наприкінці квітня, початку травня поточного року, п'ятирічна Христинка не почала знову скаржитись мамі на біль у брушній порожнині. Діагноз лікарів прогримів як грім серед ясного неба – рецидив. Сьогодні стан маленької пацієнтки відділення онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні стабільно важкий. Проконсультована в інституті рака в Києві, пройшла курс реабілітації. Все было нормально, последний томограф сделала, был чистый абсолютно. А вот появилось где-то месяца два назад, мама приехала, рост опухоли в брюшной полости, локализовалась опухоль у нее слева, почка, с рецидивом. Приехали мы сюда, сделали УЗИ нам и сказали, что у нас обратная опухоль. И опухоль эта выросла моментально за недели 2-3. Потому что мы в августе делали проверку, то у нас все было чисто, все было хорошо. А в ноябре вот это ж приехали сюда и сказали, что у нас уже опухоль. Столичні спеціалісти та їх колеги на Миколаївщині одноголосно погоджуються, що навіть у такій ситуації допомогти дівчинці повернутися до нормального життя можливо. Єдине, що має витримати організм п'ятирічної дівчинки – два курси хіміотерапії. Один курс вона у нас пройшла. АИС-курс – это и фосфамид, карбоплатин, и этапозит. И вот на второй курс ребенку необходимы медикаменты, халоксан. Вот такая ситуация. Оперировать будут в Киеве? Скорее всего, да. Учитывая, что рецидив опухоли в Киеве, очевидно, химия так полностью не прошла у нас. Мечтаем, чтобы выздороветь, да? Мечтаем, чтобы эта болячка ушла от нас, чтобы мы выздоровели, были все дома. 19 грудня ми будемо відзначати День Святого Миколая. Вся команда інформаційників філії Національної телекомпанії України, Миколаївська регіональна дирекція, звертається до вас із проханням не залишитись байдужими і подарувати маленькій п'ятирічній Христині Хижняк надію на швидке одужання. І всі разом зберемо необхідні для подальшого лікування кошти, яких сьогодні бракує родині. Банківські реквізити ви зараз бачите на своїх телевізійних екранах. Карта Приватбанку номер 516-875-72-479-04-206 на ім'я Хижняк Ірини Миколаївни. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні весь Бамонт Миколаєва святкує день народження талановитого актора. Драматурга, режисера, публіциста та громадського діяча Миколаєва України та колишнього СРСР Миколи Олексійовича Троянова. Микола Олексійович народився у Росії у селі Косицьке Новгородської області у 1921 році. Здобув військову освіту у полковій школі міста Шепетівка, брав участь у Другій світовій війні, воював за Київ та Ленінград. Визволяючи Польщу, був тяжко поранений. У госпіталі після операції познайомився з медсестрою, яка й запропонувала йому поїхати до Москви, підтримати її при вступі до театрального. Під час прослуховування професор приймальної комісії спитав у Миколи, чи прослуховується він. Товариш професор, от, а чому мене спросили, хочу ли я поступати? Він говорить, так, ну так, мені показалося, що, а що ви мене прийняли би? Так, я спросив. Він каже, треба прослухати. Це і стало початком театральної кар'єри Миколи Троянова. З відзнакою закінчив театральне училище імені Щепкіна при Малому театрі. Після закінчення 10 років проробив у театрі імені Грибоєдова у Тбілісі, де в 1957-му отримав звання заслуженого артиста Грузинської РСР. У 1960 році переїздить до Миколаєва, де живе і працює донині. За свою професійну кар'єру пропрацював актором театру імені Чкалова, паралельно став режисером аматорського театру. У 1964-му заснував театральну студію, пізніше – Народний драматичний театр. У 1974 році залишив професійну сцену заради свого творіння – Народного театру, на підмостках якого поставив більше 100 вистав. Много внимания уделяет воспитанию
молодежи, нас, уже я не молодой, но я считаю его, так сказать, воспитанником, смелый, добрый, умный, ну, духовно красивый человек. Какие-то моральные качества, в первую очередь, очень высокая требовательность к самому себе, постоянное самосовершенствование, никогда не останавливаться, постоянно читать. Это, конечно же, Николай Алексеевич мне это дал и открыл целую вселенную. За 50 років професійної діяльності написав два десятки п'єс та велику кількість віршів, видав 6 книг та понад 20 творів для театру. Його учні працюють у театрах Миколаєва, Санкт-Петербургу та столиць Європи. Та театр для нього був і залишається його прихистком, пристрастю та його коханням. Миколаїв вже розпочинає святкувати День Святого Миколая. Сьогодні українські пісні та колядки лунали у стінах музею імені Василя Верещагіна. Концерт влаштував для літніх людей із соціальних центрів. Коли настає вже зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. У передвір'ї Дня Святого Миколая обласний художній музей імені Верещагіна по-особливому вітав гостей. Для гостей ансамбль народної пісні «Джерело» співав колядки та народні пісні. Кажуть, що тексти передавалися від покоління до покоління. Ми виховувалися на основі наших прадідів. У нас співали ще батьки, раніше ще співали, і вони так співали красиво. І ми тоді маленькими бігали, а тепер нам по 80 років. Ми знаємо, і ми молодь до себе привлікаємо і хочемо, щоб вони з нами співали. Святого Миколая вважають покровителем нашого міста. Художній музей імені Верещагіна має в своїй колекції найкращі ікони чудотворця. Одна з них була написана ще у 19 столітті. Удивительно, как у него расположены глаза. Иногда этот образ называется отвратным. В том плане, что у святителя Николая глаза немножко скошены. Как бы смотрит не на зрителя, а охватывая весь мир своим взглядом. Причем святой Николай абсолютно узнаваем в иконах. А в жизни считался, что он обладал великолепным ликом. В молодые годы этот лик был светящийся. Казалось, что внутри у него какой-то светильник есть, который все эти лучи через глаза передает. День Святого Миколая – найочікуваніше свято для дітлахів. Та вірити у диво сьогодні хочуть і дорослі. Анастасія Чапленко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. 14 грудня у Львові завершився чемпіонат України з шахів серед чоловіків та жінок. Трофей найвищого ґатунку привезла звідти Анастасія Рахмангулова, молода миколаївська спортсменка. Сьогодні вранці її зустрічала на залізничному вокзалі родина, тренери і наша знімальна група. Змагалися 10 представниць шахової еліти України. Анастасію фаворитом турніру не вважали. Були там більш імениті спортсменки. Але ближче до фіналу наша землячка демонструвала дедалі кращу гру. Ймовірно, посприяв цьому її новий наставник. Він почав тренування лише за місяць до чемпіонату. Хоча всі передумови для перемоги Анастасії вже були. Це упорство, це цілеустремленість, це бажання побідити, тому що все-таки турнір почався з пораження. Не так просто собраться было. Ну, Настя за счет вот этих факторов взяла себя в руки и как бы соперницам, в принципе, шансов не давала до последнего тура. Событие солидное, мы его долго ждали от Насти. Оно случилось. Хотя многие не верили, что Настя, но мы верили. Мы были уверены, что Настя может выиграть чемпионат Украины. Вот. Я думаю, что впереди у нее и игра на чемпионат Европы, и мы надеемся, что она тоже победит в этом турнире. Інтрига зберігалася до останньої партії. Певний час майбутня чемпіонка навіть вважала себе переможеною. У мене останні дві партії, дві нічі в виграних позиціях. Как бы, когда я сыграла в последнем туре в виграної позиції в нічу, я вже сильно розстроїлась, розплакалась, думала, упустила победу, но моя соперница, с которой мы шли рука об руку последние три тура, не выдержала напряжения, проиграла, и я була невероятно довольна. Ну, це не описати ці чувства, емоції. Стати чемпіонкою України – це просто невероятно.
Слава Богу, все, что делали до этих пор, вот наконец-то оно произошло, и Настя стала чемпионкой Украины. Это самый большой успех, вот, потому что в последний раз, в принципе, мы были чемпионом, ну, то есть моя ученица была в 2006 году, вот 9 лет спустя чемпионка Украины. Это, ну, это даже непередаваемо, потому что это громаднейший успех. Анастасія стала третьою вихованкою Миколаївської шахової школи, яка виборола титул чемпіонки України. Тепер тільки вперед. Наша спортсменка має все необхідне для здобуття нових шахових вершин. Вона дуже трудолюбивий чоловік, і я думаю, що це не її почивати на лаврах, вона буде працювати. Я сподіваюся, що і в наступному чемпіонаті, який буде в її житті, це чемпіонат Європи серед жінок, вона покаже достойний результат. Тим більше, що у неї зараз підйом пішов, вона виконала бал міжнародного гросмейстера в цьому турнірі. І, звісно, не зупинюватися на досягнутому, треба вже, тепер вже вона сама зрозуміла, що наступне – це вже боротьба за чемпіона світу. Дозволяє віку, дозволяє все, дозволяє характер. Чемпіонат Європи відбудеться орієнтовно восени наступного року. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такою була середина робочого тижня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Завтра в цій студії новину естафету підхоплює моя колега Юлія Нісімова. Чекайте її вже о 14:00 в прямому ефірі. Я прощаюся до нових зустрічей в ефірі. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення.